Мукачівські поліцейські врятували чоловіка з вогнепальним пораненням та затримали зловмисника, який в нього стріляв. Через значну втрату крові він міг померти, однак правоохоронці вчасно надали пораненому першу домедичну допомогу. Самого зловмисника, який стріляв, поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Прибувши на виклик, правоохоронці виявили в кімнаті закривавленого чоловіка з вогнепальним пораненням ноги. Кількість втраченої крові була критичною. Тож для того, щоб врятувати життя потерпілого, не гаючи ні хвилини, поліцейські надали пораненому необхідну домедичну допомогу. Як з'ясували поліцейські, між 55-річним потерпілим та його 42-річним товаришем під час розпиття спиртних напоїв виник раптовий конфлікт. Будучи на підпитку, правопорушник взяв рушницю, яка була у нього офіційно зареєстрована, та вистрілив у свого товариша. 42-річного зловмисника працівники поліції затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нарізну зброю, з якої стріляв зловмисник, слідчі вилучили та скерують на експертизу. За вказаним фактом в поліції відкрили кримінальне провадження, і відповідно до санкцій інкримінованої статті зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.